Скіфський меч Акінак із золотим навершем та золоті прикраси, датовані 7-6 століттями до нашої ери, поповнили сьогодні експозицію Кам'янсько-Дніпровського історико-археологічного музею. Загалом у ній представлені артефакти, що охоплюють історію Нижнього Подніпров'я протягом 8 000 років – від катакомбної та ямної культур до епохи раннього середньовіччя, розповіла директорка закладу Аліна Чернявська. Нові артефакти дають можливість науковцям збільшити хронологічні рамки існування скіфського могильника на Мамайгорі на 2 століття, коли відбувалось освоєння скіфами Великого степу, каже доктор історичних наук Геннадій Тощев. Попередньо можна сказати, що це був зброєносець, тобто обслуговуюча людина. Поруч з похованням, яке ми знайшли непошкодженим, знаходилась яма значно більших розмірів, пограбована вщент. Там було знайдено тільки одне вістрі стріли. Можна тільки гадати, якому людині, якого ранга вона належала. У нього були різноманітні прикраси, але в цілому і весь набір матеріалу це говорить про те, що це був юнак і досить молодий юнак. За словами вченого, ще одна рідкісна знахідка – майже непошкоджена глиняна амфора, виготовлена у причорноморських колоніях давньої Греції у період від 7 до 5 століття до нашої ери. Амфора – це взагалі унікальне явище, аналогів, тобто подібних, яких ми поки не можемо знайти в світовій літературі. Чим саме вона унікальна? Тому що вона єдина красуня. Геннадій Тощев каже, археологічна пам'ятка руйнується під впливом Каховського водосховища. Протягом 30 років близько 400 метрів суші пішли під воду, а разом із ними – унікальні артефакти. Досліджені нині 1000 поховань Мамайгори. Це чверть від загальної кількості. Загалом поховальна частина розташована на 9 із 22 гектарів у 200 курганах. Тут представлені фактично усі комплекси, які характеризують населення, яке перебувало у цій степовій частині України. Фактично всі культури тут наші сфокусувалися на Мамайгорі безпосередньо. Тут досліджено 13 археологічних культур з 5-го тисячоліття до нашої ери до 15-го століття нашої ери. Тобто можна казати, що життя біля цієї пам'ятки продовжується практично безперервно, тому що тут був великий луг, природні багатства і люди завжди прагнули сюди. Величезний могильник, який зараз досліджують, він дає нам дуже велику кількість артефактів, які можуть показати і побут, і релігійні якісь заходи скіфські, і те, як вони відносились до війни, до бойових дій, до свого царя. Рішення залишити знахідки запорізьких археологів у Кам'янсько-Дніпровському музеї ухвалили вчені та міська громада. Для цього придбали броньовані двері, встановили протипожежну сигналізацію і у закладі цілодобово чергує охорона. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.